З моменту опублікування цього запису пройшло достатньо багато часу. Насправді нічого складного немає, щоб зрозуміти, що це, скажімо, проходила якась нарада, раз вона дає ці вказівки, вона проходила в присутності пана, як вона каже, товаріща полковника. І можна ж зібрати було цих людей і спитати, чи було таке, чи це вирвано з контексту. Для мене, наприклад, чітко зрозуміло, що людина бере на себе, скажімо, непритаманні їй повноваження і забороняє вносити в ЄРДР будь-які відомості, тому що є негатив, є негативна статистика. Тобто її не цікавить стан злочинності у Львові. У Львівській області її цікавить статистика, за яку вона отримує по шапці регулярно, тому що паличкова система для неї важливіша, ніж реальне інше ефективне оцінювання стану в нас у Львівській області. А я вам скажу про стан. Нас збільшилися крадіжки, нас збільшилися угони. І я чітко розумію, що коли нам в вересні говорили про те, що пан Віконський зустрічається з криміналітетом, що є такі підозри, що будуть домовлятися, що зайдуть чергові групи суда, яких дуже тяжко, пан Загарія, пан Середа, разом з командою звідси виганяли, скажімо так, м'яко кажучи, які боролися з такими ганебними явищами. Ми зараз бачимо повернення. Я маю тільки оціночні судження з цього приводу. Але я знаю одне, що на сьогоднішній день статистика погіршилась не просто так.